Ми зараз з вами поговоримо про наступний випуск проекту Холостячка. А ви мені напишіть у коментарях, хто з холостяків вам подобається більше за все? Хто більше підходить з латі? А в наступному випуску у нас буде знайомство з батьками. Знайомство з батьками холостяків. І зараз я вам розкажу, хто чиї батьки першою нам показали категоричну ревниву маму, яка не дозволить невістці займати перше місце. І це мама Хвиткевича. Ну, подивіться, вони ж одне обличчя. Також нам показали родину Тарапати, ось тато, я так розумію, така молода мама і сестра. Вони говорили про те, що Максим часто підписує контракти і теж він за сімейний контракт. Ну, так показали в анонсі. Насправді такого конфлікту не буде. Який конфлікт з мамою, як Вамена, розгадуємо далі. Наївні милі сільські батьки це батьки задворного, які типу змушували злату копати. Задворний соромиться такої святої простоти, тому б не знайомив би Злату, лату, якби не телешоу. Хоча немає в цьому нічого поганого. А от батьків Дмитра не показали хто з холостяків вам подобається більше за все?